Регіони Ясної Гори єднають всіх. Під таким гаслом на Долинщині провели фестиваль карельйонного та дзвонового мистецтва. Вже вшосте на території Гощівського монастиря викладачі та студенти музичних шкіл демонструють свої таланти. Бо в свій час було на першому міжнародному фестивалі карельйонної музики в Гощеві прийнято рішення, яке підтрималося також обласною радою, про те, щоб відкрити в музичних школах Коломиї, Івано-Франківська, Калуша і Долини класи карельйонної музики. І ці класи почали існувати, і сьогодні, власне, виступали ті діти, їхні викладачі, які показали свою майстерність. І вони показали, що вони вдосконалюються в цій грі. І ми дуже радіємо, бо в Україні не так багато карельоністів. Ми, як пам'ятаємо, був перший міжнародний фестиваль, то приїжджали кращі карельоністи світу. В Україні не так багато майстрів, але я думаю, що ці діти будуть розвиватися в грі. І, звичайно, що в них є тут унікальна можливість грати на оригінальному карельйоні, який є на дзвіниці Гощівського монастиря. Мелодії дзвонів на карельйоні відтворювали не лише студенти та викладачі, а й професійні музиканти. Участь в ньому беруть в тому числі і наші діти, наші музичної школи, які навчаються в школі грати на карельйоні. Окрім нашої школи, це також школи Калуша, Івано-Франківська, Коломиї і інші. Звичайно, ми можемо сьогодні чути і професійних виконавців. Пані Ірина люб'язно своїм карельйоном приїхала, і ми можемо насолодитися цією творчістю і цим звучанням. Ідея організовувати такий фестиваль виникла ще 8 років тому. Проте спершу через пандемію, а згодом повномасштабне вторгнення, проводити його щорічно не вдавалося. Проведено було 5 фестивалів, але зважаючи на пандемію ковіду у світі, зважаючи на повномасштабне вторгнення рашистів на нашу землю, він декілька років, з 2019-го, не проводився. І ось сьогодні, зараз, ми відроджуємо цю традицію, і насправді це дуже правильно і потрібно. Дзвони, вони є, їхній звук є цілющим, він зцілює простір навколо себе, повітря, воду, наші тіла, наші душі. І я хочу, щоб цей дзвін пролунав на всю нашу громаду, на області, на Україну. Допоміг нашим воїнам вигнати нечисті з цієї землі, і ми мали скоро нашу перемогу. Спершу виготовили сам дзвін, а вже потім зародилася ідея організовувати такий фестиваль, пригадує отець Мар'ян. Ігумен Гощівського монастиря переконаний, це розвиватиме мистецтво і допоможе залучати якомога більшу кількість людей до молитви. Ми готувалися в 2012 році до святкування 275-ї річниці з дня перенесення чудотворної ікони на Ясну Гору. І тоді в нас в спільноті виникла, ми обговорювали, як підготуватися до цих святкувань, і виникла ідея вилити дзвін. А далі ще подумали, що можна ще виготовити. Тоді ще виготовили 11 дзвонів. А потім братові Ботвінки нам підказали, що оскільки вони цим процесом займалися, виготовлення всіх тих приспособ, які надають можливість грати на карельйоні, вони нам підказали, що варто би було зробити такий цілісний інструмент, який би включав в себе 3,5 октави, нараховував 53 дзвони. І тоді вже добудували повністю. Надалі у планах організаторів повернутися на міжнародний рівень, як це було у довоєнний час. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «Раї».